І знову в Україну. Аномальний град розміром із м'яч для гольфа випав на Житомирщині. Негода вирувала напередодні ввечері. Усього за півгодини встигла наробити лиха в Бердичеві і у передмісті Житомира. Потрощені автівки, дахи будинків, вікна, пообривало лінії електропередач. Ремонтні бригади зараз відновлюють енергопостачання в 7 населених пунктах. Користувачі соцмереж виклали фото і відео в інтернеті з коментарями на кшталт «Із неба ніби каміння летіло».